Декілька економічних питань. Наталка, я вам дякую за те, що вам вдалося протягом 2 днів накінець-то умовити членів парламенту хоча б у першому читанні проголосувати закон, який дає можливість повернути іноземну валюту, мільярди доларів, які залишились за кордоном, на Україну і стабілізувати валютну ситуацію. І сподіваюся, що парламент прискорить розгляд даного закону і він буде ухвалений в 2-му читанні. Тому що ще раз хочу підкреслити, те, що в компетенції уряду, ми робимо. У нас небагато інструментів, як уряду, впливати на курс національної грошової одиниці, так як це є виключною компетенцією Національного банку країни, але все, що у нас є, ми допомагаємо і робимо. В тому числі і через законодавчу ініціативу щодо скорочення термінів розрахунків в іноземній валюті, яка дає можливість повернути іноземну валюту, що знаходиться зараз на закордонних розрахунках, назад до України, і таким чином зробити ще один крок до стабілізації національної грошової одиниці. Вчора я мав розмову з міністром фінансів Сполучених Штатів Америки. Ми очікуємо на позитивне рішення наших міжнародних партнерів щодо фінансової допомоги і щодо виділення першого траншу для стабілізації української економіки Міжнародним валютним фондом. Всі попередні заходи, які треба було зробити і передбачені нашою програмою співпраці з Міжнародним валютним фондом, виконані українським урядом, як завжди. І тому ми очікуємо, що Рада директорів МВФ проведе свої збори 11 числа і в найкоротші терміни після позитивного рішення ми зможемо отримувати додатковий фінансовий ресурс, який стабілізує як національну грошову одиницю, так і державні фінанси.